Всім привіт, ви на каналі Сільський Ваня. Сьогодні ми з моїм другом Матвійком. Матвійко! Чо? Поздравкуй. Здорово. І ми зліпили вже такого сніговика. Так, а зліпили. Справжнього українця. Що? Подивіться, ти думав, упав. А то на то не відео, так що. Упав, а подивіться. Ні, кажу, що відео, бо ржали файно. По-моєму, на другому боку має бути отако. Я не знаю, я тут не робив, ти це робив. Ти знаєш, що я то робив? Сюди не заходять, це смертельно опасно. Та я вижу. Що я йому там роблю попер все? А ти їй скажеш, коли стоп. Все, типу. Ага. Ну, хоче закінчити. Все, стане то добре. Я не буду, я буду робити йому, поки в нього ціле, все, то не буде. Ти сказав тобі? Та добре, не треба. Чому він був? А він робити мені так круглий, він за квадратний буде. Все, лиши. Я дорогу своє діло до кінця. Ти то зробив? Гідень, цього два початки треба умити. Тебе треба буде три в одному. Я, блядь, чти. А на нього як то сто в одному, подивись. Там дофіга є. То треба тобі ще забирати і забирати. Ага, вже так. Ну, о, нормальний. Пацан. А ви цього писати не треба? Так, їм треба. Віст... О, дивись, він прут має, я тобі бити буду, блядь. Вістко. Бучару. А, я знаю, як можна зробити. Як? Сніг допоможе. О! Ну, сюди ліпити. О, знизу! Де? Та, блядь, о! Та то! Блядь. А ну, відпусти. Хоро! Чекай, зараз буде тримати. Та, добре. Він зараз буде тримати, чекай. Я, власне, не переживай. Так укріпляємо техніку Наруто. Телепузик, блядь. Съебался нахуй. Давай. Я пальчики через перчистя буду. И что ты думаешь? Да то не удлиненным руками и будет. Бук будет. Вот кого будет тримать? Да. Без никого никто не получится. Або тіла. А тепер три гангстера з нього. Ми з нього зробимо. Тепер він курить. Потримай, Вань, бля. А за сакі то вбухи. Антелка. Все, то не бо. Все, ми пішли. Зараз ми його будемо заводити, він буде вбивати росіян. Ага. Все, це була частина перша. Усім па-па.